вітаю. Саме час програми «Очі» про найважливіші події цього дня. Дивіться далі. Діти, які вчаться просто на підлозі. Уборений батько учня однієї з львівських шкіл виклав мережу фото, відзняті під час уроків. Дітлахи сидять на паркеті і малюють. Що це? Методика нової української школи чи брак парт? Думки батьків, вчителів та медиків збирала наша Аліна Гайбей. До першого класу сина львів'янин Руслан віддав із надією, що нова освітня реформа таки покращить навчальний процес. Втім, чоловік швидко розчарувався, адже зафіксував, як малеча, скрутившись, хто як може. Малює у зошитах просто на підлозі. Переконаний, навчання чи то навіть відпочинок у таких позах та на холодному паркеті аж ніяк не сприятиме дитячому розвитку. Дітки на підлозі без якогось там серйозного ковриліна, в позі рекса. Пишуть, малюють. Ну, це не є методика. Це є просто банальна халатність, що хтось підписав в акти приготовні школи до навчального року. Не більше, не менше. Втім, думку чоловіка розділяють далеко не всі батьки. Мами інших першокласників пояснюють, на те, аби дітлахи відпочивали чи бавились саме на підлозі, погодились свідомо. Вчителька запропонувала нам так ігрову таку систему. Ми сказали, давайте будемо ігрову систему. Ну, тобто, за тими партами вони ще встигнуть насидітися. Мені здається, що навіть так вони краще адаптуються і до вчительки, і до класу, і до дітей, що їм так зручно, що вони не бачать тут, ну, їм здається, що тут така обстановка більш домашня, комфортна. Не лише комфортна атмосфера, а й більша свобода дій. Те, чим відрізняється нова українська школа. Вчителька першого класу Раїса Фаль пояснює, на фото немає нічого страшного чи неправильного. У той час, за її словами, діти не мали уроку, тож проводили дозвілля, як хотіли. Якщо дитина поставить хрестик, вона може в будь-який спосіб це зробити. Є завдання, які потребують роботи за партою. Це коли вона наводить лінії, крапочки, там, звичайно, потрібна постава. Вони є вільні діти, можливо, тому хлопчикові захотілося от лягти так. Це ж не урок, це не фрагмент уроку. Це щось допрацювання, чи він обводив, чи це не урок. Нових одномісних парт немає, але старі є. І діти за ними сидять, переконує директорка школи Ірина Хміль. Парти були сунуті, тому що дітей вчитель на ранкову зустріч садила в коло на їхнє знайомство. Наші батьки на сьогоднішній день, вони взагалі не хочуть, щоб їхні діти сиділи в групі. Вони хочуть, щоб їхні діти сиділи один за одним. І дивилися тільки на вчителя, але сьогодні не є роль вчителя в 45 хвилин виступати перед дітьми. Діти в колі і на підлозі – це одна з методик нової української школи, підтверджує слова педагогів і їхній керівник з управління освіти. Є осередок навчально-пізнавальної діяльності з відповідними меблями. Це зрозуміло, що це за партами. Осередок відпочинку з килимом для сидіння та гри, стільцями, кріслами, пуфами, подушками з м'яким покриттям. Арбітром між батьком, який хвилюється за здоров'я свого сина, та педагогами ми попросили стати дитячого ортопеда. Підлога має бути так чи інакше тепла, щоб діти просто не простудились. Для початку це раз. По-друге, звичайно, це не має бути якась така посадка однобока, коли діти на якийсь один бік таки спираються. Нічого страшного не буде. Якщо це буде, знову ж таки, розумна, як то кажуть, міра, якщо це буде переміна положення. Період адаптації для першачків нової української школи триватиме місяць. Відпочивати, бавлячись на підлозі, зможуть і надалі. А вже у жовтні, як обіцяють освітяни, школярі нарешті сядуться за нові українські парти. Аліна Гайбей, Антон Лакіза, Юрій Кість, програма «Очі». Подарунок, на який чекали 10 років, на день народження міста в Бориславі урочисто відкрили міст. Ще 2008 року його зруйнувала повінь, потік води в річці Тисминиця підмив опори і споруда завалилася. Тож великогабаритний транспорт, який прямував до Трускавця чи Львова, уминав аварійну ділянку через центр міста. Тепер же місцеві не потерпатимуть від заторів і стануть ще більш дружніми, адже Борислав був поділений на два береги. Нову конструкцію на міцність перевіряли наші кореспонденти. Вперше мешканці Борислава масово приходять туди, куди 10 років, ані ногою. Іншого берега на колесах чи пішки діставалися через центр. А це добрячий шматок дороги, бідкаються старші. Водії ж скаржаться на постійні затори. Що з Дрогобича їхали, мусили в центр їхати, щоб їхати на Трускавець, допустимо. А тут є дорога велика, а то сильно скорочує дорогу. Набагато буде краще і легше для людей. І для маршруток розв'язується, ну, трошки легше буде. Цей міст з'єднує велику частину мікрорайон Ковалєва і центр. І сюди завжди ближче добиратися цією частиною. Так само є з цього мікрорайону
до церкви Святої Анни, до костела, завжди люди мусили обходити через центр міста. Новенькі бетонні опори, міцні балки, асфальтоване покриття. Аби звести конструкцію вчасно, а це менше як за 8 місяців, майстри працювали у дві зміни. Інженер запевняє, застосовували сучасну технологію будівництва. Забурені сваї більше 20 метрів глибиною і 1,5 метра в діаметрі. Тобто вже несуча здатність така, що ніякий паводок не зможе зруйнувати ні опори, ні моста. На всі залізобетонні мости, шляхопроводи гарантія не менше 100 років. Обмежень в навантаженні також немає, та все ж міцність споруди вирішили перевірити одразу після відкриття. З різних бюджетів по копійці. На відбудування моста гроші збирали декілька років і в столиці, і в області, і у місті. Основні роботи проводилися в цьому році. Завдячуючи, я говорю, того, що нам вдалося закумулювати фінансовий ресурс, в лютому місяці цього року почалися основні будівельні роботи. Більше 10% це є сума співфінансування, яка відбулася за участі міського бюджету. Цей міст коштував понад 20 мільйонів гривень. Це були різні бюджети, в тому числі і обласний, і субвенція, і міський Борислава. Тобто лише разом об'єднавшись, ми змогли прийти до того фінішу. А от стартувати тут водії зможуть лише через 2 тижні. Стільки часу нова споруда повинна вистояти згідно з технічними умовами. Тетяна Дієк, Олег Гонтарчук, програма «Очі». Комфортно, швидко, за європейськими стандартами, а головне – без розрізів на тілі. У міській дитячій лікарні Львова запрацювала ще одна сучасна операційна. Тож відтепер малечі зі складними патологіями і вродженими вадами робитимуть втручання новітніми інструментами. За допомогою лише декількох проколів на тілі, а не розтинатимуть, як це робили раніше. На облаштування кімнати витратили 9,5 мільйонів гривень. Це кошти з міського бюджету та від меценатів. Тут є відеостійка та інструменти з камерами, які вводять дитині в черевну порожнину. Тож лікарі на екрані відслідковуватимуть, як триває хірургічне втручання. Також операційний стіл, ним керують з допомогою пульта, отож немовля можна повертати під потрібним кутом. А ще світильники легкі у використанні. Тут є стерильна ручка, я, будучи стерильна, покрутила, і воно знов стало фокус в місце, де знаходиться необхідний орган, який ми зараз оперуємо. Там, де це оперативні втручання є складні, небезпечні, вони мають мати все, що тут на цій операційні є. З вродженими вадами новонароджених, грудної клітки, черевної порожнини, абсолютно всіх органів і систем. Щороку в цій операційні дитячі хірурги зможуть оперувати понад 1000 діток зі всієї України. 3 операції вже зробили у 2-місячного хлопчика. Після втручання на животику всього 3 маленькі надрізи. Він має, можна сказати, одну дирочку невеличку на животику, а друга була так практично біля пупця, що шрамчиків він не буде мати. У Львівському перинатальному народили вже 1000 малюків. Ювілейною стала дівчинка вагою 3450 грамів, зростом 52 сантиметри. Її мама – мешканка села Гусятичі Жидачівського району. Лікарі підсумовують, від часу перших пологів у медзакладі минуло 2,5 місяці. З 1000 новонароджених медики допомогли з'явитись на світ 37 двійням. Трійню поки чекають. Вони мали свою мову, віру, культуру і звичаї. Втім, змушені були залишити рідну землю. 9 вересня у Львові вшанували пам'ять примусово виселених українців із Закерзоння в 40-х-50-х роках минулого століття. Біля пам'ятника Шевченкові відбулось громадське віче. На площі зібрались нащадки депортованих із Лемківщини, Бойківщини, Холмщини, Надсяння і Підляща. Також представники влади і громадськості. Всі вони запалили свічки пам'яті. Нам не дали права брати багато з собою, що хопив, дали нам одну фірманку, хто мав більше дітей, тому дали, може, 2 фірманки, там корови і таксів, то не дозволено було брати з собою. І польські майбутні комуністичні владі, і інститут радянський, потрібно було, щоб українці були розпорошені, ті, що жили на тій території, яка відводилася, відходила до складу майбутньої, звісно, тоталітарної комуністичної Польщі. Ну а зараз час нашої традиційної рубрики «Новини соцмереж». Про них розповість Віталій Ковела. Привіт. Привіт, Христина. Слухай, а ти голову міцну маєш? Ну так, я багато читаю, нещодавно була на конкурсі. Я не про це, я про те, чи ти можеш головою пробити от щось. Віталію, пробити – це не те, я думаю, а не ламаю. Що не скажеш про нашого наступного героя індуса, вже за мить.
В Індії встановили рекорд з розбивання горіхів. За одну хвилину чоловік головою потрощив 217 волоських. Для зручності індійця горіхи розклали рядами на столі, а далі чоловіку знадобилася лише власна голова. Попередньому рекордсмену, пакистанцю, сил вистачило очистити від шкарлупи лише 155 штук. Замість того, аби читати політичну рекламу, читайте книжки. До ювілею форуму видавців на околицях Львова з'явилися оригінальні білборди. Здалеку виглядає, що на плакаті традиційна реклама партії в таких же кольорах зі схожим шрифтом. Втім, на кожному фраза «5 книжок врятують країну». Організатори форуму кажуть, що таким чином закликають радити одне одному сучасні цікаві видання. 76 тисяч переглядів та більше тисячі поширень. Так відреагували в соцмережах на сюжет про умови проживання в гуртожитку Львівського коледжу будівництва, архітектури та дизайну. Матеріал журналістів програми «Очі» шокував українців. Кімнати у Плісняві, один туалет на 25 людей – це реалії, в яких мешкають студенти. Альтернатива є, пишуть в коментарях люди, втім, за межами нашої держави. І додають відео студентського помешкання у Кракові. Погляньте умови, як вдома. Ось така кімната, а ось тут кухня, диван, плитка і навіть барна стійка. У Британії запустили найбільшу вітрову електростанцію у морі. Будівництво її розпочали у лютому 2017-го, а виробництво деталей для спорудження вітряків – за 2 роки до цього. Вітропарк займає площу 144 квадратних кілометри Ірландського моря. Завдяки цьому електрикою можна забезпечити 600 тисяч будинків. Кожен з вітряків вищий на 195 метрів над рівнем води. Віталію, а ти уявляєш, якщо б ці вітряки встановити на Ясницькому кар'єрі? До речі, там купатися не можна. Хороша ідея, до кому запропоную. Дякую тобі, Віталію, а я прощаюся з вами. На все добре.